Вітаю, Віктор Іванович. Вітаю. Я хотів вас насамперед запитати, що взагалі відбувається з українським політичним класом. От з якої точки зору? Тому що завжди казали, що у нас є величезна проблема в тому, що немає ніякого консенсусу між елітами. Так, частина еліти завжди дивилася на Схід, частина еліт завжди дивилася на Захід. Тепер раптом, буквально за один день, відбувся такий загальнонаціональний консенсус. Особливо після зустрічі Віктора Федоровича з фракцією партії регіонів в Озоріному. Але в мене особисто від цього консенсусу, який, знаєте, дивний присмак. Тому що він якось такий, він такий адміністративний. Таке враження, що завтра з командою, щоб консенсусу не було, його знову не буде. В сьогоднішніх політичних реаліях, пане Віталію, питання не в тому, що хтось на когось наїхав на цих зборах, де збирав Янукович своїх депутатів від партії регіонів. Питання в тому, що життя не стоїть на місці, і те, що сказали, партія регіонів не хоче голосувати за європейський вектор, це все неправда. Насправді цього хоче і партія регіонів, якщо там є десяток депутатів, які думають про свої статки і думають про те, що краще йти на Схід, це так. Но в цілому тих голосів, які є в партії регіонів, які є в опозиції, я вважаю достатньо, щоб сказати, що це далеко за 300 голосів. З другого боку, сказати про те, що це щиро робить президент, я не можу сказати. Він це робить, тому що так ситуація склалася. Чому? Ви представляєте, робити війну таку серйозну, і торгову, і ціну на газ, і Харківські угоди, і все в мінус Україні, все в плюс Росії. Путін же чудово розуміє, що ті умови, які зробили вони для України, це умови не ті, які, можливо, будуть комфортні для вступу України до Митного Союзу. Це, скоріше всього, створення умов, щоб, мабуть, Україна туди не йшла. Ми можемо призом на ці процеси дивитися. І те, що сьогодні партія регіонів на чолі своїм президентом все-таки дивиться в ту сторону, де тепліше, і де є перспектива, це обнадіює, в принципі, не тільки мене з вами, це, скоріше всього, обнадіює і те покоління, яке починає працювати над розвитком України. В принципі, тут важливо зрозуміти інше, наскільки можна просуватися в Європу адміністративними методами. Тому що це ж не тільки наїзд на депутатів під час цього засідання. Найбільш цікавою тут була історія з Марковим. А історія з Марковим – це продовження, перепрошую, історії з вашим братом і з іншими депутатами, яких позбавили мандатів якраз за рішенням Вищого адміністративного суду. І я, чесно кажучи, не думаю, що це зовсім європейський підхід до справи, коли таким чином вирішується питання небажаних людей в Верховній Раді. Однозначно, сьогодні у владі управління проходить, скоріше всього, не демократичним способом. І те, про що ви так говорите, і на чому зупиняєтеся, я вважаю, що це не країні, не владі не додає. Але в той же час ми маємо те, що маємо. Для нас головне в цьому році – це все-таки підписати асоціацію з Європейським Союзом. Це головне сьогодні, це стратегічне. Це шлях на сотні, а якщо чесно, на тисячі років вперед у геополітичному вимірі, як буде розвиватися Україна. Тому, скоріше всього, через дуже короткий період, в який спосіб спонукав деяких депутатів Янукович голосувати за європейський вектор, всі забудуть. Але всі будуть пам'ятати про те, що це відбулося при Януковичу. Це факт. І це ти ніде не обжалуєш. А що? Це будуть говорити, що Януковича вийшло те, що не вийшло Ющенка? Це будуть говорити не тільки, що не вийшло Ющенку. Україні 22 роки, і ми кожен рік про це думали. Кожен рік. А те, що відбувається зараз, я вважаю, це плюс не Януковичу, це, скоріше всього, плюс ситуації, яку створили для нас, в тому числі, східні наші сусіди, Росія. Це ситуація, коли, можемо сказати чесно, ті відносини, які сформувалися між Путіним і Януковичем, вони не дають можливості сьогодні, на цьому етапі, і, мабуть, ніколи створити умови для розвитку дружніх стосунків між Росією і Україною. Тому у Януковича, в принципі, і шляху до другого немає. Ніколи за умови цих президентів чи взагалі? Саме за цих стосунків не буде, тому що там, скоріше всього, ми розуміємо повне несприйняття. Хоча ми з вами добре розуміємо, питання президентів і питання країн – це різні речі. Але так склалось. 3 роки підряд нам говорять про те, що в нас чудові стосунки, а по факту ми бачимо, що стосунків зовсім немає. А чому взагалі це так сталося? Врешті-решт, навіть коли президентом України був
Віктор Андрійович Ющенко, і була очевидна відраза до того, що відбувається з боку Росії. Таких складних особистих стосунків не було? Скажу коротко. Коли був Ющенко, була не відраза, а була і відраза, але велика повага до президента Ющенка. А зараз і відраза, і, на жаль, неповага до президента України. Оце різні речі. І чому так собі дозволяють, мені не зрозуміло. Може, тому що сподівалися, що зовнішньополітичний курс України буде інакшим, коли зміниться влада. Це була теж логіка сподівань. Я пам'ятаю, що так було теж 94-го року з президентом Кучмою. Були ж саме такі очікування. І 4-й, і 2001 рік. Кожен раз, можна сказати інакше, хто б не був президентом в Україні, він буде завжди поганий, якщо не буде вести проросійську політику, якщо не буде разом працювати з Росією. Хто б не був президентом. Але, з іншого боку, це така складна ситуація, бо хто б не став президентом, не стає президентом України, у нього з'являються власні інтереси того ж самого дня. Не тільки його власні інтереси, а й відповідальність перед своїм народом. Його вибрали, і хочеться не хоче, коли ти взяв планку і виграв вибори президента, то ти чудово розумієш, що хоче українська нація. Скоріше всього, розуміє і Янукович, що в якійсь мірі він втратить і східний, і південний, і північний електорат. Але він чудово розуміє, що сьогодні переважна більшість населення України думає про те, що вона повинна бути в єдиній європейській сім'ї. Думаєте, що у людей, які живуть на сході чи південному сході України, є такі орієнтири? Думаю, пан Віталій, що якщо тільки ми відкриємо ворота в Європу і люди спокійно зможуть їздити, і буде кількість людей у процентному співвідношенні не 15%, а хоча б 35-40, то така кількість людей у нас буде за 60 далеко відсотків. Я в цьому не сумніваюся. Але коли з Криму або Сходу біля 80% населення не було за кордоном, то що вони можуть думати? Само собою, що в Радянському Союзі було найкраще. Там ковбаса була безплатна. Я це чудово розумію. Для того, щоб люди почали їздити, це не тільки питання безвізового режиму, це питання статків, це питання можливості. Однозначно, в комплексі, але ми повинні до цього рухатися. В принципі, коли ви говорите про те, що цього року треба підписати угоду, так багато хто говорить, і всі вважають, що це доконаний факт, але ми чули в п'ятницю виступ президента під час Ялтинської конференції, там було дуже обережно сказано про вирішення питання Тимошенко, а питання Тимошенко залишається важливою умовою для європейців. І я весь час знаходжуся в такій ситуації, коли я не можу собі дати 100%, що підписи там будуть поставлені. А у нас немає плану Б, знаєте? Особисто моя позиція – це те, що Україна хоче йти до Європейської Унії. Президент Янукович, скоріше всього, вимушений йти. У нього нема бажання йти до Європейської Унії, я це розумію. І якщо ви торкнулися питання, яке нас стримує відносно підписання угоди вільності, це пані Тимошенко, в якійсь мірі Янукович не фальшивий, коли каже, що це повинен вирішувати не тільки він, це повинен вирішувати і Тимошенко. От я хотів запитати, що це означає? В якійсь мірі він би хотів оцей період не повністю програти, що от він взяв і сказав, що суди були неправі, машина, яка створювала вибіркове правосуддя, була неправа. Я зараз беру і роблю помилування. Він хоче, само собою, щоб пані Тимошенко написала... Щоб вона йому дозволила зберегти обличчя. Зберегти обличчя. От він сьогодні це сказав публічно для всього світу. Думаєте, саме це хоче? Не хоче гарантії того, що вона не буде політично активною? Це багато що можна вимагати. Гарантія – це потім. Спочатку треба створити умови для того, щоб вона мала можливість поїхати в Німеччину чи якусь країну Євросоюзу. Ми чудово розуміємо, що вона не є людиною, яку хотіли би бачити в Україні, щоб вона вільно пересувалася. Влада. Влада. І тому... Чи ви також не хочете? Я сказав влада, мені все рівно. І тому він чекає від неї кроків. Він готовий йти на зустріч, він це сьогодні сказав, але він чекає також від неї зустрічних кроків, для того, щоб все-таки зберегти обличчя як їй, так і йому. Не думаєте, що Тимошенко така заява стала б для неї політичною катастрофою? Скоріше всього, інколи заяви пишуться, і вони не обнародуються.
Тому говорити про те, що ця заява була чи ця заява не була, це питання не сьогоднішнього дня. Воно може, скоріше всього, пізніше вистрілити, а сьогодні ні. Ви зараз от розумієте, навіщо Януковичу взагалі була потрібна вся ця справа? Сьогодні? От зараз, дивлячись на цю ситуацію з Тимошенко з перспективи, ви собі даєте звіт? Для чого? Тимошенко багато хто намагався прибрати з політичної арени, це правда. Коли вона була... І ви, я думаю, що головний був гравець в цій історії, коли вона дійсно була людиною, здатною реально змінити політичну ситуацію в країні. Коли з нею боровся Янукович, я б не сказав би, що вона мала таку перевагу над ним, як, скажімо, вона мала перевагу над Ющенком у ваш період. Вона не мала переваги, тому що завдячуючи Ющенку, завдячуючи Болозі, вона стала прем'єром. І якщо б не позиція Ющенка і не позиція Бологи, вона б ніколи прем'єром не стала. Це також треба розуміти. Тому я не знаю, що ви маєте на увазі, але я чітко усвідомлюю. Я вам скажу, що я маю на увазі. Я маю на увазі, що у ваших діях і у діях Ющенка, можна до них ставитися по-різному, була так. Політична логіка. А у діях Януковича політичної логіки не бачу. От дуже просто. От я, все, що я маю свою, я свою на увазі. Позицію по цьому питанню сказав. Такими методами боротися з політичними опонентами – це шлях в нікуди. А доцільність була взагалі? Абсолютно не було доцільності. Робити це ні в якому разі не можна було. Доцільність була друга. Є багато методів, які б дозволили політично дати оцінку діям і політичній силі, і лідеру партії. Це так. Мені просто здається, що це якась пастка, розумієте? Ми знаходимося в цій історії, в справжній пастці і геополітичній. Я з вами погоджуюсь, я з вами повністю погоджуюсь. Це в кінці кінців така, знаєте, велика гиря на ногах не тільки президента, а всієї країни. Я маю на увазі ув'язнення Тимошенко. Це важкий груз для всієї країни, не тільки для президента. Це дійсно пастка. Я з вами погоджуюсь. От якщо говорити про Європейську асоціацію, от ви кажете, що партія регіонів готова за неї голосувати, що там більшість депутатів готова за неї голосувати. А в принципі, вважаєте, що ці люди усвідомлюють наслідки тих угод, які вони зараз готові підтримати? Переважна більшість людей, ви знаєте, що партія регіонів – це бізнесмени. Це промисловці і великі бізнесмени. І, скоріше всього, що вони все рахують і усвідомлюють через призму своїх інтересів. Тому я не вважаю, і можу повторитись, що Янукович би зміг зламати всю фракцію, якщо би не було мотивації. Мотивація є, і, в принципі, рішення правильне. А те, що деякі або деяка кількість депутатів з цією логікою не згідна. Ну, вони не були згідні, в принципі, там і вік уже такий, що вони жили в Радянському Союзі, вони жили Радянським Союзом, вони жили тим способом життя. І тут нема чого і дивитися в цю сторону. Це ж реальні речі. Ви теж жили в Радянському Союзі. Вибачаюсь, я жив в Радянському 50 Союзі. Років і 70-80 – це різні речі. Думаєте, що там така фракція так. Вся за 70 років? Да? Я вважаю, що там є і ті, яким за 70 років. Якщо говорити про наслідки, от реально, ми можемо якось після цієї угоди дійсно вибиратися на якийсь новий правовий рівень, на якийсь економічний? Чи це буде просто документ, на вашу думку, який просто зафіксує те, що ми не з Росією, і ми будемо так існувати в цій фіксації? Як розробити, щоб це розвивалося? Ми не будемо так існувати однозначно, тому що сьогодні ми у великій економічні депресії, і шлях йде не вверх, а вниз. Ми це чудово розуміємо. Але якщо ми говоримо про політичні процеси, насправді це буде невелика перемога, що ми підпишемо документ, який називається «Асоціація з Європейською Унією». Це всього-навсього декларація про те, що ми будемо далі робити. І якщо ми збираємося підписати документ в особі керівника держави, але далі нічого не робити, щоб не рухатися, ну це обман і себе, і, в принципі, всього українського суспільства. Для того, щоб ми стали повноправним членом Європейської Унії, це як мінімум 10 років. Це якщо чудово працювати з ранку до вечора і так, без фальшу. А якщо з фальшем, то можна ніколи не стати членом Європейського Союзу, так як це відбувається з Турцією. Тому питання в іншому. Чи ми дійсно хочемо змінюватись, і чи ми дійсно хочемо слово «модернізація» вважати тим словом, яке дійсно змінить не тільки на стан, а і стан речей, які відбуваються в управлінні держави.
в цій ситуації це виникає питання бажання, так, от готовності політичної еліти до змін. І, до речі, зміни – це така річ. Багато хто вважає, що якщо президент підписує ці угоди, він таким чином автоматично створює собі величезні переваги на виборах 15-го року. І далі нічого не робити, так? І далі нічого не робити. І далі нічого не робити. Так не буде, однозначно. Далі потрібно буде робити. Але такі розрахунки є, що так, ми підпишемо, ми зробимо хорошу річ для того, щоб взяти центральний і західний електорат. Це сьогодні наша фішка, але ми нікуди не будемо рухатись. Чому ми нікуди не хочемо рухатись і чому ми не хочемо приймати рішення? 22 роки. Влада. Чому ми не хочемо це робити? Да. Ми це не хочемо робити тому, що якщо ми робимо зміни, то нам прийдеться скоро йти з влади. Тому що виклики, які сьогодні є перед владою, це нове молоде покоління, яке по-другому мислить, яке по-другому хоче розвивати процеси у своїй власній країні. Так вже ж є молоде покоління у владі. Младореформатори, Арбузов, Клива. Це нове покоління. Ну, воно може бути, будь ласка, Льовочкін, що не молоде покоління. Але насправді ми з вами чудово розуміємо, про що стоїть питання. Тому, якщо ми говоримо з вами про окремо взяту керівника, а я говорю про все населення, яке хоче свою країну бачити своєю, а не чиєюсь, і щоб ним хтось управляв, то однозначно процеси будуть протікати політичні з точки зору зміни еліт дуже швидко. Оця консервація якраз і не дозволяє нам випрямитись і сказати, так ми хочемо змін, ми досягли певних змін, ми хочемо, щоб далі проходили зміни в країні. От чого боїться сьогодні влада? Це найголовне. Ну, якщо вона боїться, вона мала б йти на якісь компроміси з суспільством? Компромісів я не бачу. Так чи іначе, про компроміси ми з вами будемо говорити після першого раунду, який стоїть перед Україною, це Вільнюсський саміт. То вважаєте, що після нього вже буде інша ситуація? Однозначно, щоб і відношення, і переформатування стосунків з народом, з політиком, з інтелігенцією, він повинен пройти. Якщо тільки проходить підпис, і ми кажемо, що цього достатньо, я вважаю, що в суспільстві почнуться турбулентні процеси, які приведуть до неуправління. Думаєте, що у людей такі величезні очікування від цього підпису? У людей завжди є очікування. І незалежно від того, чи це є щось серйозне, чи є це щось мале, але люди чекають кращих змін. Питання Вільнюса – це серйозне. Це серйозне питання. Це світоглядне питання. І однозначно, що очікування дуже високі. Ну, ви знаєте, що у нас багато хто з людей взагалі думає, що ми вступаємо в Європейський Союз. І для людей буде розчарування зрозуміти, що ми нікуди взагалі ще не вступили, що нічого ще не сталося, що ще належить ухвалювати цілі низки законів, що від цього не зникне корупція, що від цього не зникне вибіркове правосуддя, що навіть Тимошенко може залишатися, як ми вже говорили, в ув'язненні, незважаючи на весь Вільнюс. Хочемо цього, це не хочемо. Однозначно, питання і корупції, питання законів лежить в політичній площині. Однозначно. І коли ми зайдемо і будемо вже працювати з Європою, хочемо це, не хочемо, поїзд з місця зрушився, ми будемо ці закони приймати. Ми будемо рухатись до тих стандартів, які сьогодні є в Європі. І рано чи пізно ми зрозуміємо, що краще давати можливість заробляти власному народу і мінімізувати або ліквідувати корупцію до тих стандартів, які сьогодні є у західних країнах, і розуміти, що ти, якщо обраний або президентом, або управляти цією країною, або робити цю країну, то твоє завдання – створити умови, а не створювати умови для себе особисто. Оце є основна задача. І я думаю, що рано чи пізно це буде тільки плюс для любого політика, який працює в той чи інший період. Рано це пізно, чи після другого терміну Януковича, чи після першого? Ну, за другий термін ще рано говорити. Ну, я так розумію, що влада робить все це для другого влада терміну. Влада вже почала працювати, так, це плюс, тут питань немає. Влада виборчу кампанію вже розпочала, працюють над цим. Але що відбудеться в 2015 році, це сьогодні тільки одному Богу видно. Тобто, фактично, 15-й рік теж залежить від того, наскільки Янукович буде здатний зрозуміти, що відбулося після Вільнюсу. І не тільки це. А що ще? А потрібно зрозуміти те, що їсти потрібно кожен день. Одягатись потрібно кожен день. Тепло повинно бути кожен день. І той мінімальний пакет соціальних стандартів, які людина повинна отримувати, якщо їх не буде, повірте, не може бути ніякої великої політики.
Вважаєте, що влада може не утримати цю стабільність до виборів? Я вважаю, що для того, щоб ситуацію утримувати, і для того, щоб були кошти на казначейському рахунку, для того потрібно працювати і не красти. Це було якесь романтичне побажання. Так, так, так. Не були керівником секретаріату. Як це зробити в нинішніх умовах? Це дуже просто. Просто не красти і все. Будемо вважати, це простіше не буває. Треба, щоб наші політики задумалися над цим рецептом, хоча мені здається, що це для них якраз найскладніший рецепт в побудові української держави. Дякую, Віктор Іванович. Хай щастить вам. До наступного зустрічі. Все найкраще. Спасибі.